Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Мій возлюблений в Христі! Ми живемо, здається нам, у звиклому світі, але у цьому світі, щоб жити, щоб вижити, треба мати віру. І про цю віру сьогодні апостоли говорять, в що ми маємо вірити, щоб жити, щоб вповні, щоб Боже благословення, яке є спрямоване нам на життя, щоб не було надаром, щоб ми не розминулися з Божими ласками, які Господь приготовив для нас, щоб ми у цьому світі мали чим радіти. Радіти за себе, радіти за світ, радіти за Бога і радіти один за одного. І Господь нам вселяє цю віру і приумножує цю віру різними нагодами, різними дійствами. На тій овечій купелі ми бачимо, як Ісус Христос словом знає, що кожного одного знає, хто що потребує. Але чи ми просимо, чи ми з вірою звертаємося? Бо каже Господь, що Він багато не міг чуда зробити в своїй батьківщині, бо мало хто вірив. І причиною цього дії Божої є для нас віра. Церква, продемонструю вам наш катехізм і всіх вас заохочую до життя у вірі, так як церква нас вчить, так як апостоли нас вчать, що таке церква і що таке ми в церкві значимо. Церква – це люд Божий, об'єднаний в Святому Дусі, як спільнота. Вона серед переслідувань світу і утіх Божих крокує історією для того, щоб явити у світі таїнство воскреслого Христа. Як Христос діє в усіх переслідуваннях, це є і від хвороби, це є і від браку віри нашої, це є від різних наших немочів переслідування, це є переслідування від гріху, гріх, який нас постійно чигає для того, щоб нас, як каже Святе Письмо, яким словом грізним, щоб пожерти, так Святе Письмо говорить слов'янською мовою, так злий чигає на людину. Але серед того церква є для нас запорукою того, щоб ми свідчили про Христа в тих різних переслідуваннях наших, які ми переживаємо, і у тих Божих, тих Божих ласк. Це є наша віра, щоб ми могли в житті вибрати добро. І до того добра ми
змагалися осягнути його. А найбільше добро – це є Бог, який для нас цей світ сотворив, і ми йому маємо весь час, кожного дня і кожного часу, кожної хвилі, коли звертаємося, відчуваємо цю нашу потребу дякувати Богові. І Бог в церкві серед апостолів заявився, серед таких боязких апостолів, які з ним були, як вони боялися, як вони замикалися, але Господь проходив до них і давав їм віру. Я є з вами, не бійтеся, це я. Щоб вони мали відвагу свідчити про Христа в тих переслідуваннях, які вони пережили. І Христос давав їм силу вистояти в тих труднощах. Але не тільки. Але Він їхніми ділами, їхніми молитвами, Він вціляв недуги різні. І ми сьогодні також приходимо до цього чудотворної ікони Святого Миколая, чудотворця, якого теж Господь, хоч він далі вже від апостолів, але Господь його прославив, бо він знайшов ласку у Бога своєю вірою, своєю посвятою, своєю ревною молитвою, своєю набожністю, що скажу, до Пресвятої Богородиці. Це так пов'язано віра в Христа і Пресвята Богородиця, яка прийняла Його, яка воплотила Його, яка плекала любов материнську до Ісуса Христа. І сьогодні в тому паломництві для Святого Миколая десь вона в тіні стоїть, та, але бачу і чую старання ігумена для того, щоб Пресвяту Богородицю поставити, а радше Миколая поставити поруч з Пресвятою Богородицею, звідки він надихався такою вірою, що він творив чудеса. Справжні, людські, в людських потребах. Це те, що він мав добре серце. Милосердне серце, любляче серце. Він уподібнявся до Ісуса Христа, і це для нього приносило радість того, що він давав. Як ця формула привилася краще давати, ніж брати? Ми сьогодні прийшли для того, щоб брати. Попросити в Миколая, щоб він нам дав. Але щоб ми мали цю смілість, те, що він нам дав. Щоб ми могли тою радістю, своїм життям, своєю вірою поділитися з тим світом, який є навколо нас, який є сьогодні, який був вчора, який є постійно і йде з нами по життю. Як це важно мати добре серце. Наш блаженніший таке звернення зробив, я думаю, ви його всі читали, що для кожної людини залишиться на вічність те, що він доброго зробив. Для ближнього, для потребуючого, яке б він милосердя зробив, оце залишиться вам. Це все про мене, все зміниться. А оце, що ми в серці плекаємо, воно стане наяв.
Як добре, коли Святе Письмо у нас напоминає, щоб ми мали добрі думки, добрі бажання. Вони мають право на життя. Не наша злість, не наша ненависть, не наша пінста, ніяка злоба, ніякі нарікання. Вони не знайдуть місця хіба тільки в наших терпіннях. Але це доброта, яку ми вдивляємося в образ святого Миколая, перенесення мощів, якого ми святкуємо, ми маємо таку нагоду ще раз свою віру відновити, щоб ми були в житті доброчинцями, так як святий Миколай. Не він робив чудо, але Бог через нього, через нього робив чудо. І так само цей святий Миколай хоче, щоб ми також тими Миколаями були, такими милосердними, такими добрими. Це не тільки тоді, коли ми в зимі роль граємо Миколая, але в житті, щоб ми були такими добрими, щирими, зичливими, чуйними, не тільки на свої потреби, а на потреби ближнього. Скажу вам так, своїми думками поділюся, так як Господь діяв чудо і давав сили пережити все апостолам, що їм вистачило сили йти в світ і свідчити, наражаючись на всілякі небезпеки і труднощі переживаючи. Так само і нам Бог дасть силу, і та сила буде переважати ті всі загрози, а буде давати вселяти нам радість. Тому каже Христос: не бійтеся, я з вами. Оця віра, вона дає нам силу перемагати, силу йти далі, не оглядатися, так як Господь каже до своїх апостолів. А що буде, коли ми маємо благовіствувати воскресіння Христа? І так, як я сьогодні сказав в самому початку, що Церква Христова – це люд Божий, з'єднаний в любові, в Святому Дусі. Оця любов, з'єднання нашого, це є пріоритет, що в церкві і в такій взаємодії Господь буде діяти у нашому житті для нас і через нас, щоб ми могли свідчити про воскреслого Христа. Всім вам хочу щиро подякувати і заохотити вас до цієї жертвенної віри, такої великодушної віри, особливо в теперішніх наших випробуваннях нашого життя на подолання хвороби, подолання, перемагання загрози хвороби, перемагання своїми молитвами, загрози війни і всіх небезпек, які є пов'язані, а передовсім тих усіх загроз, які є біля нас, загроз від гріха. Це є найбільша наша загроза. І ми сьогодні просимо серед тих загроз, серед того переслідування світу, щоб ми могли свідчити Христа, ми заявляємося: Господи, за молитвами святого Миколая Чудотворця, якого Ти прославив у світі, якого Ти дав нам за приклад християнського життя. Ми, що творимо сьогодні відпуст, молитви засилаємо,
з своїми клопотами прийшли сюди, щоб ти нам зарадив, щоб ми могли свідчити про ту ласку, до якої ти нас навчаєш, щоб ми могли прийти і з тою радістю свідчити про нинішній день, про нинішні потреби нашого життя, щоб з тою вірою ми могли завтра з впевненням жити. Хай Пресвята Богородиця, до якої святий Миколай мав таку ревну набожність, вона йому додавала того запалу, щоб ми молилися, молячись до Богородиці, та ми діставали ту заохоту любові до Бога, любові до ближнього, любові до світу, любові до всього сотворіння, любові до життя. Бо це є найцінніший наш дар, який нам Бог дав, а ми його так часом знеславлюємо своєю поведінкою. І для цього ми сьогодні, щоб оновитися в вірі святого Миколая, який так прославився такими чудними діями в нашому житті. Хай ваші труди, хай ваші молитви, хай ваша присутність, хай ваша віра, надія і всі ваші старання, які ви до сьогодні прикладаєте, продовжуйте їх далі, щоб те, що ми просимо, сталося. І ми були свідками того воскреслого Христа, який є серед нас і з нами. Крокує історією для того, щоб ми могли свідчити про Його благодать. Христос воскрес!